Вітаю до вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Про події дня спочатку коротко. Від ускладнень померла черкащанка з коронавірусом. За останню добу в області виявили ще 21 інфікованого. Жінка, яка померла, вона мала тяжку супутню кардіологічну патологію і ендокринологічну. Ведуть в експлуатацію цьогоріч, як ремонтують дорогу держзначення поблизу Золотоноші і скільки витратять на її оновлення. На 200 мільйонів було виконано ділянку в 5 кілометрів. В цьому році планується закінчити всі роботи. За доброчинні внески та гроші містян, тих, хто опинився у складних життєвих обставинах, підтримують волонтери. Багато хто маніпулює цією ситуацією, але зазвичай більша частина дзвінків від нужденних. Початку туристичного сезону чекає в порту, коли віддасть швартові герой Дубинда. Звичайно, хотіли відкритися до Пасхи 17 квітня. Запланували мероприємства святкові, все, але, на жаль... Двадцять один випадок коронавірусу за останню добу виявили на Черкащині. Про це повідомила директорка управління охорони здоров'я області Лариса Кошова. Загалом, з її слів, на сьогодні в області 186 хворих на COVID-19, 43 особи одужало, троє померло. Із них одна людина протягом останньої доби. Це жінка 1942 року народження, вона із Кам'янки. До обласної лікарні її ушпиталили 13 квітня. Жінка, яка померла, вона мала тяжку супутню кардіологічну патологію і ендокринологічну разом із пневмонією COVID. Тому це ускладнення і супутні патології приводить до таких наслідків. Ці контактні обстежені. В медичний персонал вони ж працюють в захисному одязі, і вона лежала в відділенні, де всі пацієнти з даними захворюваннями. Нагадаємо, перший в області випадок коронавірусу лабораторно підтвердили в Умані 23 березня. Вірус виявили у чоловіка, який повернувся з-за кордону. Він одужав і з лікарні його виписали. За даними Центру громадського здоров'я, в Україні лабораторно підтвердили 6125 випадків COVID-19. Із них 161 людина померла, 367 одужали. За добу зафіксували 415 нових випадків. На Черкащині відбувається реконструкція дороги державного значення Н-08 Бориспіль-Маріуполь. Роботи проводять неподалік Золотоноші. Цьогоріч ведуть в експлуатацію понад 11 кілометрів шляху, розповів Суспільному заступник начальника служби автомобільних доріг області Денис Труденко. Що зміниться на цій ділянці дороги після реконструкції та скільки грошей витратять на її ремонт, дивіться у сюжеті Ольги Гуржій. На обході Золотоноші облаштовують додаткову смугу дороги. Зараз стелять її піщаний шар. На самохідному катку його утрамбовує машиніст Тарас Васильєв. За допомогою важкої техніки укатуємо, ущільнюємо пісок, щебень. Комусь все одно треба зробити. В Україні доріг немає. То слава Богу, що це спонсорується, що їх можна відновити. Нову смугу на підйомі роблять, аби розвантажити шлях, розповідає заступник начальника служби автомобільних доріг області Денис Труденко. Інтенсивність руху по даній автомобільній дорозі на даний час 5700 автомобілів на добу. Коли навантажена фура йде, наприклад, на підйом, її тяжко обігнати, не порушуючи правил дорожнього руху. Тут це все передбачається. Денис Труденко додає, пізніше на дорозі постелять щебенево-піщану суміш товщиною 18 сантиметрів та 10 сантиметрів асфальтобетону. Дотримання цих та інших норм контролюють фахівці обласної служби автомобільних доріг. Контролюємо товщини, якість виконання робіт як в процесі, так і на початку. Вхідний операційний контроль ми виконуємо, журнали, щоб були на місці, працівники, щоб були в сигнальних жилетах, вся техніка була з проблисковими маячками. Щодня цією дорогою з Переяслава-Хмельницького до Черкас їздить водій Євгеній Усачов. Каже, рухатися шляхом, коли збудують нову смугу, буде зручніше. Побачимо, як зроблять буде, а так то жахливо буде. Те, що роблять, то мене все устроює. Роботи на цій дорозі, зі слів Дениса Труденка, розпочали торік.
На 200 мільйонів було виконано ділянку в 5 кілометрів. В цьому році планується закінчити всі роботи. Цього року постановою передбачається 400 мільйонів, тобто повністю до завершення робіт. Ольга Горжі, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина. Продуктові набори багатодітній родині та пенсіонерам відправили сьогодні волонтери, які працюють при центрі гостинності у Черкасах. Серед провізії – крупи, консерви, вітаміни, олія, молочні продукти та паски. Як розповіла волонтерка Леся Валяєва, так під час карантину хочуть підтримати тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Тетяна Рева продовжить. Ти люблять солодощі, є малюки. І ці малечі, ось спеціальне харчування малютка, а іншим дітям звичайні солодощі. Це волонтери складають провізію, яку сьогодні відправлять багатодітній родині у село Хацьке. Мама і тато залишилися без роботи, без коштів, а у них є двоє дітей, які навіть потребують ще суміші малюк, яку ми шукали в магазині, теж придбали. І вони не можуть придбати цю суміш, бо нема в магазині, та й немає за що. Тому звернулися до нас. Посилка до адресатів має надійти завтра. Таких людей, які звернулися на гарячу лінію, аби отримати продукти, в області нині 304, розповідає волонтерка Наталя Богданова. Заявки приходять в електронному вигляді. Тут їх перевіряють, аби переконатися, чи дійсно людина має потребу в їжі. Ми передзвонюємо кожній людині, яка до нас звернулася, та задаємо питання. Нам потрібно зрозуміти, чи дійсно людина має потребу. Багато хто маніпулює цією ситуацією, але зазвичай більша частина дзвінків від нужденних. Ось ці коробки з продуктовими наборами відправлять сільським жителям. Леся Валяєва розповідає, у селах такі посилки необхідні, оскільки там волонтерський рух не такий розвинений, як у місті. Весь провіант куплений за доброчинні внески та гроші містян. Ми тоді складаємо перелік, що нам потрібно, їдемо в магазин, проводимо такий моніторинг, де це дешевше можна купити, де нам більшу знижку зроблять, а не просто такий ближчий. І оптом закупляємо це. Стільки ми вже займаємося. І в суботу у нас був дуже напружений день. Дуже напружений, тому що ми розвезли, щоб ви розуміли, десь 80 таких наборів. А ще центр гостинності під час карантину забезпечує теплими речами пенсіонерів, розповідає його директор Віктор Дивнич. Ми збираємо одяг і передаємо тим людям, які саме зараз цього потребують. В рамках цього проєкту, що ми зараз працюємо спільно з іншими волонтерами, у нас з'явилися додатково заявки літнім людям, які не тільки потребують їжі, ліків, але, виявляється, нема в них одягу. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Два тижні працює телефон довіри екстреної психологічної допомоги Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Про це Суспільному повідомила старша психологиня Леся Коротяєва. За її словами, працівники відділу щодня надають психологічну допомогу рятувальникам та цивільним. Як заспокоїть жителів області під час карантину, детальніше дивіться у сюжеті Ірини Філенко. Психолог ДСНС Коротяєва слухає вас. Ось таких анонімних дзвінків від жителів області у психологічній службі ДСНС щодня близько 5, говорить старша психологиня відділу психологічного забезпечення Леся Коротяєва. Тут вона працює 14 років. Ми працюємо цілодобово на ньому, відповідаємо на дзвінки. І не просто відповідаємо на дзвінки, а супроводжуємо людину на протязі певного періоду. Якщо я відчуваю, що людина зателефонувала, і їй потрібна буде підтримка і в подальшому, ми обов'язково телефонуємо на цей номер ще раз через кілька днів, щоб записатись, чи стабілізувався її психоемоційний стан, чи є якісь, можливо, питання, які вона ще не змогла вирішити. За словами Лесі Коротяєвої, свої імена під час консультування люди не хочуть називати. Майже всі розмови анонімні, але найбільше телефонують, звичайно, з Черкас, телефонують із районів, з різних, нема такої якоїсь семантики, от тільки з одного району телефонують. З різних ми спілкуємося, якщо людина хоче про це сказати, звідки вона телефонує, вона це скаже. Не хоче, ми ніколи не давимо на людину, щоб вона надала якусь додаткову інформацію. Разом із Лесею працюють двоє її колег – психологи Руслан Бондаренко та Іван Юхименко. Руслан говорить, що під час карантину побільшало роботи у телефонному режимі. Деякі люди телефонують там в 10 годин, в 11, буває так, що там і в 4 ранку.
деякі люди телефонують, питають допомоги. Ну, якщо ми можемо допомогти, ми з ними спілкуємося, допомагаємо тим, чим можемо. Якщо ну, десь їм потрібна більш кваліфікована допомога, там, наприклад, чи, там, наприклад, поліції потрібно звернутися, чи там, медична допомога, то переадресуємо ну, десь на інші контакти. За словами заступника начальника управління із реагування на надзвичайних ситуацій Олександра Горобця, зв'язатися з психологами можна цілодобово. За ініціативою керівника психологічного нашого відділення організовано гарячу лінію, розміщено на сайті управління, відповідно на сайті обласної державної адміністрації, які можуть надавати допомогу громадянам, які потребують цій роботі допомоги наших психологів. Я даю 20 хвилин, щоб людина повністю розказала, що її хвилює. Її страхи, її прояви панічних атак, її незадоволення чимось. І потім обов'язково починаємо шукати ресурси. Хто може підтримати в цій ситуації? До кого, окрім мене, як кризового психолога, людина ще може звернутися завтра або післязавтра? У людини є ресурси на подолання будь-якої кризової ситуації, їх тільки потрібно знайти. Психологиня ДСНС Леся Коротяєва говорить, обов'язково у кінці розмови запитуємо, чи потрібно людині перетелефонувати через декілька днів. Чи хотіли б ви, щоб я ще до вас зателефонувала через декілька днів? Так, мені це зручно, я можу це зробити. Ірина Філенко, Федір Коцаба, новини на Суспільному, Черкаси. Допоки триває карантин, туристичне судно «Герой Дубинда», яке щороку возить відвідувачів вздовж берегів Дніпра, нині знаходиться у вантажному районі Черкаського річкового порту. Його капітан Федір Кикоть розповів, нині теплохід обстежують та ремонтують. З корабля повернулася Тетяна Рева. Це теплохід «Герой Дубинда», єдине на Черкащині туристичне судно, розповідає його капітан Федір Кикоть. Від початку тижня теплохід мав возити відвідувачів вздовж берегів Дніпра. На цей час було заплановане відкриття сезону туристичної навігації. Саме звідси, з річкового вокзалу, щороку корабель вирушає в подорож. Нині тут порожньо. Через карантин «Герой Дубинда» нині чекає тут, у вантажному районі Черкаського річкового порту. Зі слів капітана, нині він займається ремонтом судна. От зараз вода піднімається в Дніпрі, після зими обично треба дивитися в трюмах воду, треба заряджати акумулятори, треба порядок наводити. Федір Кикоть розповідає, догляду потребує не лише сама конструкція корабля, а й її прилади. Чоловік показує мозок теплохода, стернову рубку. Каже, за 46 років роботи на річковому транспорті, три з яких капітаном на «Герої Дубинді», і в темряві знає, де який пристрій знаходиться. Пульт управління – це мозги теплохода. Що хочеш, нажми, ну, да. Все керуєш теплоходом і всіми операціями отсюда. А ось це нижче рівня води, говорить капітан, серце корабля. Поки триває карантин, роботи тут найбільше. Оце машинне відділення. Оці два двигуна і приводять в рух оце махіну цю. І треба, щоб вони працювали, можна сказати, безотказно, тому що на борту люди. Аби теплохід надійно йшов Дніпром, нині Федір Іванович перевіряє у машинному відділенні акумулятори, пожежну систему та водотічність судна. Вода отут посередину. Отут, наприклад, оце, якщо я спущуся на дно теплохода, будемо так казати, якщо можна опустити оцю паєлу, підняти і стати, то я отако в воді. Валентина Височин, директорка туристичної компанії, що займається перевезенням містян цим теплоходом, розповіла, відновити екскурсії Дніпром планують одразу після завершення карантину. Ми, звичайно, хотіли відкритися до Пасхи 17 квітня. Запланували мероприємства святкові, все, але, на жаль, ті обставини, які склалися в світі, і, зокрема, в нас в державі, ми зрозуміли, що наші плани переносяться і, мабуть, все ж таки на невизначений час. Коли буде знятий вже карантин, карантинні обмеження, коли дозволять перевезення, тому що ми також як перевезення йдемо, дозволять займатися туристичною галуззю, то, звичайно, ми відновимо пасажирські сполучення. Валентина Височин додала, сподівається, що в рейс перші пасажири вирушать у червні. Тетяна Рева, Федір Коцаба, новини на Суспільному, Черкаси. І наразі це всі новини. Наступний випуск переглядайте о 20:30. До зустрічі.